першої частини протистояння. Микола Морозюк зараз підіграє на Гармаша. Гармаш ставить далу корпус, прострілюється гол номер 3 для Динамо. І це вже не офсайд, це не положення по зворотній, це дубль Романа Ярмчука. Або ж третій гол для Романа на цьому зборі. Вчора забив Шандуню, сьогодні вже двічі забиває Хебею. Три м'ячі китайським клубом. І це поки що.